Вибуху не чули. Прокинулись від звуків битого скла, яке летіло на нас. Так Марія Волкова згадує ніч, коли біля її будинку розірвалась ворожа ракета. Було дуже багато осколків гарячих. Чоловік тушив на паласі, босими ногами все затушили, і МЧС вже були біля двері і нас вивели. В квартирі пані Марії, крім вибитих вікон, вибуховою хвилею зірвало паркет та пішли тріщини на стінах і стелі. Жінка розповідає, вона інвалід третьої групи, її чоловік – другої. Після інсульта і грижі шийних грудних, а у чоловіка інфаркт. І була операція в сентябрі, 12 сентября ми в Києві робили операцію шунтування. В 7 часов вже, коли прийшла у квартиру, допуск зробили нам. Було дуже страшно. Воно волною, все оце от волною до кухні снесло. Тобто всі ті кімнати, тут склад трохи було, все було там. Сьогодні у квартирі Марії Волкової волонтери замінюють розбиті вікна на нові. Придбали їх за кошти міжнародних та українських донорів, розповів керівник Запорізького добровольчого будівельного батальйону «Добробат» Андрій Разін. До нашого батальйону звернулась ДСНС з проханням допомоги розрісти завали та показати, зашити вікна у під'їздах та квартирах, в яких були вибиті вікна, щітки. До нас потрохи почали звертатися мешканці з тими чи іними проханнями. Ми провели заміри, замовили вікна і от зараз проходять монтаж цих вікон. Нині волонтери замінили вікна в двох квартирах. За словами Андрія Разіна, в першу чергу допомагають соціально незахищеним верствам населення – пенсіонерам, інвалідам, батькам-одинакам, багатодітним родинам. Є в планах, що у нас як мінімум три квартири, а подальшому ми плануємо і вже займаємося дошкільними закладами, дошкільними та шкільними. Родина Волкових нині живе у друзів. Після заміни вікон у двох кімнатах та на кухні планують почати ремонт в квартирі, аби якнайшвидше повернутись додому, розповідає Марія Волкова. Зять, вони і перший, і другий, вони строїтелі, будуть самі приходять і робить. Нагадаємо, 16 січня близько першої години ночі російські військові обстріляли Запоріжжя ракетами С-300. Одна з ракет влучила поблизу п'ятиповерхівки. Поранення отримали 9 людей, з них троє – діти. Кирина Галинова, Артем Грасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.